все. На дискотеках? Хотя мужчинам не свойственно танцевать. Ну, мужики ж не танцуют. Ну да, мужчины не танцуют. Ча-ча-ча – це швидкий чи повільний танець? Мне в какой-то мере сложно судить об этом. Хотя звучит быстро. Ча-ча-ча все-таки. Страшно? Может, заберем свои слова назад? Не, не забираем. Не? Давим его? Дав. Что хотелось бы еще запитатися? Чи любить він ча-ча-ча? І чи він вміє танцювати ча-ча? Та давайте просто запитаємо. Дім, ти танцюєш ча-ча-ча? На самом деле мечта была всегда петь, но так как родители выбирают судьбу ребенка, родители отвели меня в цирк. Но спустя несколько лет я все-таки начал танцевать. Да, я танцую ча-ча-ча. Та ж ви до нас покажіть, як ви це робите. І я так, так розумію, вам треба буде партнерку. Ось вона. Музика. I'm coming home, baby. Це він співає чи? I'm coming home, baby. А, це, до речі, такий розкішний танець пристрасті. Це він, типу, до неї так підкачує. От, все, їй сподобалося, і вона з ним починає запалювати танцпол. Круто. I'm coming home, baby, now. I'm coming home now, right away. I'm coming home, baby, now. I'm sorry now I ever went away. Every night and day I go and say I'm coming home. I'm coming home, baby, now. I'm coming home now real soon. I've been gone. I'm coming home when I'm overdue. Expect me any day now real soon. I'm coming home. Expect to see me now anytime. When you're in my arms, I'll be fine. Дмитро і Катерина Паладі. Майстри спорту міжнародного класу, чемпіони Європи 2009 року приносять нам неабияке задоволення і 100 гривень. Твоя черга, який номер тобі подобається? Мені, в принципі, подобається два номери. Це номер 1 і номер 6. Номер 1, номер 6. Ну, 6 мені все ж таки теж більше, напевно, до вподоби. Якась така жіноча чуйка працює. А де мені 6 дігер. Щойно вилізла десь. Дігер. Мені здається все-таки, що це більше номер... Номер 6. Десь що тиждень у вас? Дай 5! Я теж так завжди роблю. Скажу, що мені сьогодні приємно бути в оточенні справжніх чоловіків. Хлопці, дякую. Це номер 6. І відійшла так. Доброго вечора, номер 6. Здравствуйте. Як вас звати? Жужу. Цинічно. Я Пепе. Приятно. Саса Пепе. Приятно. Ти класна. Жужу. Це цинічне ім'я чи... Чи та, тебе так мама назвала в дитинстві? Ну, как вам сказать? Меня так называют мои друзья. Ага, в інтернеті. І не тільки. Зрозуміло. Перепрошую, це на голові, це зараз так модно, сучасно, чи це ти сама придумала? Модно, я так хожу. По вулицям? Да. Гнязно. Гнездушка. Ти співати вмієш? Это не мне судить. Ну, це точно, все, співачка. Лепса, рюмку водки на столе можешь, як вся Україна? Ну, надо будет как-нибудь попробовать. Тобто не пробувала ще? Нет. Скажи, що ти співачка, скажи, ну скажи. Давайте так зробимо. Ми винесемо мікрофон, а ви спробуйте нам заспівати. Можемо? Хорошо. Ну,
Категорії стриптизерка в нас не було. Все добре. Давай. Салабі, мой салабі, галасик, ти салабі. Салабі, мой салабі, галасик, ти салабі. Салабі, салабі, галасик. Ты салаби, салаби, галактик, ты салаби. Кристина Жужу, співачка, принесла нам 1000 гривень. Отже, в нас є 1000 гривень і є ще один подарунок, напевно, що вага для тебе. Хоча присутність красивих чоловіків, як ти вже казала, тобі це теж подарунок. З'являються твої друзі, які теж зможуть нам допомогти в певний момент. Позвоню, будь ласка. Перший друг справа, його зовут Гамлет. Гамлет? Гамлет. Гамлет. Красиво. Да, той самий. А второй мой друг, зовут його Аршак. О, я думав Ромео. Аршак? Да. І третій мой друг, это вернее не друг мой, вот первый и третий, это мои братья. Його зовут... Да. Да? Да. Родные? Нет. А, ну братья. Да. Его зовут Грант. Грант? Да, Грант. Слушайте, так класно. Дякую вам за такі красиві імена в нашій студії. Хлопці, а ви мене принаймні розумієте, українську? А вже. Супер. Отже, в яких категоріях ви знаєте чи здогадуєтесь, яка правильна відповідь? Я думаю, продавець-консультант. Тільки без імен, без номерів. Продавець-консультант. І тілохранитель. І тілоохоронець. Так. Окей. Отже, в нас на кону 2500 гривень. В нас є всі підказки і є певні категорії. Комп'ютерний майстер, патологоанатом, фотомодель, тілоохоронець, дігер, продавець-консультант, винний експерт, електрогітарист і вожата. Це всі категорії. Я думаю, що варто починати... Пам'ятаєш, ти минулого разу казав, що от вино – це класний такий... Вино. Я не проти. Винний експерт. Винний експерт. Або фотомодель. Ваган. За двоїх уже. Патологоанатом. Ага. Класна категорія, так? І винний експерт. Ну дивися, патологоанатом... Тут є просто кілька людей, які відповідають, я взагалі закінчила медуніверситет. Ага, тобто ти бачила наживо патологоанатомію. Так, от. І я уявляю, як може приблизно виглядати патологоанатом. Вони такі, знаєш... Мрачні. Мрачні, так, да, він правильно сказав. Вони такі впевнені в собі, вони такі... Я не знаю, як правильно слово сказати. Вони бачили життя. Середини. Конечно. І не тільки. І смерть, здається, бачила. Але зараз про категорії. Тому давайте щось краще, давайте про вино поговоримо. Категорія «Винний експерт». Єдине, що я не знаю, кому він і що винний. І навіть не здогадуюсь, хто з них є винним експертом. А ви? Дивись, давай думати так. Номерами вже, давайте говорити. Давай виглядаємо такі, ну, типу, солідні, отакі. Якщо мужчина, то номер 4. Тоді 12 відпадає. Ну, от хлоп-мужчинка так красиво став. 12 стоїть. Відпав. Добре, відпав, далі. 3 або 2. 3 або 2. Вибираємо з цих двох, правильно? Чекайте, а один, що тоді? А один. Ага. Вона завжди, вона така красива, ну,
розкішна, в червоній сукні. Я навіть, може, і вона вони експерт. Червоне вино, червоне плаття. Волосечко підібрано, щоб туди, ну, справді, це ж має бути все акуратно. Хоча й волосся, все, я пойду. Три відпадає, тому що в неї розпущене волосся. Як так, вона може, три так? Відпала, відпадає, падайте. А падає один. Третя, падайте, 12 теж. Все, я поняла, або один, або два, одна з них. Один або два, що ти скажеш, Ваган? Мені кажеться, номер два. Окей, у вас збігся один номер. Давай тобі довіряю, ладно, номер два. Відповідай тоді ти, як ти казав. Отже, береш номер на себе. Два. Парадоксальна сьогодні ситуація. Чоловіча інтуїція, жіноча логіка. Все докупи, до чого приведе. Зараз дізнаємось. Номер два, добрий вечір, як вас звати? Добрий вечір, мене звати Єлена. Єлена, ви красива дівчина. Дякую. Погоджуюсь. Ви п'єте? Ну, як всі люди, потрохи. Потрохи? Щодня? Ні, звичайно, не щодня. А на роботі? Буває, як у всіх. Ого. Ага. Всі на роботі п'ють. Ти п'єш на роботі? Слухай, може вона фотомодель. А я не знаю. Да, фотомоделі ж п'ють на роботі постійно. Ні, мені зі що стільки. Вона не вип'є, не вийде. Давайте дізнаємось. Чи насправді ви номер два винний експерт? Знаєте, коли-то дуже давно я поняла, що три самые замечательные вещи на Земле – это любовь, вино и еда. И тогда я выбрала свою профессию. И теперь я хочу спросить у вас, вино какой страны вы предпочитаете в это время дня? Я взагалі люблю аргентинські вина. Зараз вечір. Аргентинські вина. Аргентинське вино. Я тоже очень люблю аргентинские вина. Моё любимое аргентинское вино Мальбек. А моё Касильеро дель Диабло. Девочки, мне здається, вам я про що поговорити. Так, звичайно. Так що це наш вин. Отже, ви? Я винний експерт. Цілувашки, обнімашки на 2500 гривень. Отже, наступна сума 5000 гривень. Я пропоную вам саме таку суму, якщо ви здогадаєтесь, хто з наших персонажів відповідає певній характеристиці. Комп'ютерний майстер, патологоанатом, фотомодель, тілоохоронець, дігер, продавець-консультант, електрогітарист, вожата –